Bueno, sí, bajito está bien. Vamos a sentarnos por aquí. No es necesario los Не versículos треба ahí. вірші Vamos a ставити нічого. Давайте juntarnos просто з'єднаємось y vamos більш a близько escuchar один з одним і послухаємо. y vamos a orar І будемо молитись. y vamos a intentar І спробуємо percibir отримати lo que Dios quiere те, que що hoy Бог хоче, щоб ми сьогодні oigamos. почули. Quisiera compartir con vosotros un sentimiento, unos versículos. Хотів би поділитися з вами одними віршами. En Hechos, Дії, capítulo 1. 1 глава. En el principio de Hechos. В самому початку дій. En el principio de la iglesia. Початок церкви. Los Hechos de los Apóstoles, Дії апостолів. lo que realmente es, como bien sabemos, ¿verdad? Те, Son що los hechos насправді de la є, те, що iglesia. ми знаємо, це є Cuando la дії iglesia церкви. se formó, Коли церква, вона створилася, ¿cómo se formó? як вона ¿Por medio створилася, de qué? через ¿Y що para qué? і для чого. Y, ¿sabes? Es І знаєш, impresionante cómo a це lo largo цікаво, de la як historia, на протязі всієї історії la manera de vida de la iglesia ha форма ido життя церкви, transgiversándose, воно mezclándose воно змінювалось і con un змішувалось montón de ideas humanas, з дуже багатьма un ідеями montón людськими, de bueno, puntos de vista, з точки зору, ideas mundanas, ідеї людські, y por lo tanto ha ido perdiendo la і тому esencia воно de lo que втрачувало сенс, realmente який насправді es, є, lo que realmente era, те, що насправді було, cómo fue formada, як вона була створена, cómo se mantenía, як вона перебувала para qué і для чого. y para qué. І для чого. Cuando hay momentos difíciles, Коли є складні моменти, cuando somos pasados por fuego, коли ми випробовані yo вогнем, creo que una de las mejores cosas que я podemos думаю, що hacer одна з es найкращих речей, які ми можемо зробити, це examinarnos a nosotros mismos. подивитися на ¿A себе саме. Cristina se la oye bien? Sí, yo me oigo más a mí que a ella. ¿Sí? Yo creo que porque estoy así, no estoy así. Se oye bien, ¿no? Vale. Lo mejor que podemos hacer es examinarnos a Найкраще, що ми nosotros можемо mismos робити, це подивитись на себе саме. y ver si estamos bien con І el Señor, побачити, чи ver в нас все добре si з Богом, estamos en el camino чи correcto, ми на правильному шляху, confrontándonos a nosotros mismos con la palabra дивлячись на del себе Señor. самих і порівнюючи нас з Словом Y Божим. luego, si aparte de ser pasados por fuego en Y una manera потім, personal, Да, ми проводжені вогнем в особистій формі. somos pasados por fuego en una manera ministerial, Ми також проводжені Pues, вогнем в служінні. lo primero que creo que deberíamos de Перше, що hacer, я думаю, що ми мали би una vez зробити más, ще раз, es це ver si побачити, el ministerio чи служіння está en el camino correcto, є на правильному шляху, confrontándolo también con la palabra de Dios. також порівнюючи з І Словом Божим. Bueno, sí, seguramente І так, que точно, що estemos y el Muy ministerio bien. esté, і служіння є, pero seguramente que también se pueden але afinar точно, cosas що також можуть приєднатися речі, які o no habíamos aprendido hasta entonces, або ми не вивчили o до того, або simplemente ми просто habíamos descuidado. були непильними. Y yo creo que es tiempo Я de думаю, що це recapitular час трішки de recordar згадати las principales bases найголовніші бази de la iglesia, церкви. de cualquier ministerio Будь-якого que служіння, provenga de Dios яке y приходить que від sea Бога, para і Dios. яке є для Бога. Porque se haga en la manera en la Тому que se що haga, в якій би формі воно би не зробилося, la causa es la misma причина одна y і el та ж сама, efecto і debe de ser ефект має бути exactamente такий же el mismo. самий. La causa es Dios, Причина Бог, el efecto Efect es su obra є його maravillosa, діло, redentora, прекрасне de salvación спасіння para las almas. для душів інших. Si miramos Hechos, Якщо ми дивимося в hay dos Дій, versículos є два вірша, que para mí son el які для fundamento de мене toda la є iglesia, фундамент всієї церкви, que describen які описують todo lo que la iglesia все, es що o церква debería є de ser, або мала би бути. que la condicionan Її засуджують a un poder divino, до ¿no? всемогутньої сили, pero que también але також por ese poder divino через цю всемогутню силу se obliga a
tener ciertas acciones вона змушена мати деякі дії, de las cuales está condicionada el fruto через яка є вона в цій кондиції плода, que deberíamos de tener. яке ми мали би мати. Y un fruto correcto, no el fruto que nos dé la gana. І це також правильний плід, не Llevo просто tiempo будь-який, leyendo який ми esto. хочемо. І в деякий час я це вже читаю. Y si nos fijamos, todo empieza en el capítulo 1, І якщо ми будемо пильними, то ми побачимо, що все починає з першої en el глави. versículo 8. В 8-му Quisiera que вірші. estas dos cosas, o Хотів би, este щоб- temita te lo anotes, Щоб це ти собі записав, y que entendamos que і щоб ми зрозуміли, en що cualquier ministerio, en cualquier в momento, будь-якому служінні, в будь-якому en cualquier моменті, área, в будь-якій арії, en cualquier lugar de este в mundo, будь-якому місці la цього iglesia світа, церква se debe vivir має жити y se puede solamente і може vivir лише жити en esta manera. в цій формі. Todo lo que salga de esta manera Все, що є поза цією формою, no es de Dios. не від Бога. Ya está. Це все. Todo lo que salga de los Все, що fundamentos Виходить Dios з фундаментів, які mismo, Бог сам, Jesús Ісус, transmitió показав y permitió і дозволив, que fueran aquello що que воно creó la було iglesia, те, що створило церкву, no puede desaparecer a lo не largo de може nuestro caminar, зникнути на протязі нашого шляху. pensando que aún así Думаючи, що seguimos навіть так ми en la продовжуємо obra del Señor. служінню Божому. Capítulo 1, versículo 8 dice, Перша глава, pero recibiréis poder 8-й вірш, cuando haya написано: venido sobre vosotros el Espíritu Santo. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине Y на me вас, seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарі та аж до останнього края землі». La palabra de Dios nos enseña Слово muy Боже показує claramente дуже ясно, que todo empieza por medio що del все poder del Espíritu починається Santo. через силу Святого Духа. Todo el libro en adelante Вся глава далі, y todo el і Evangelio всі y Євангелії, todas las і cartas de всі Pablo y листи de todos Павла, los і всіх discípulos, учнів, los mensajes, всі las вірші, enseñanzas, вчення, las bases, всі las бази, doctrinas всі que доктрини, ellos fundan a lo які largo вони de todo, ставлять фундамент el в Nuevo Testamento, усьому Новому a Завіті, lo largo de todo el на tiempo протязі всього часу, después de la muerte y після resurrección de смерті і Jesucristo, Воскресіння Ісуса Христа, son є y seguirán siendo і будуть por medio del Espíritu через Santo, Святий Дух, por medio de la через llenura del наповнення Espíritu Святого Santo, Духа, por medio через de recibir отримати el poder силу del Espíritu Святого Santo Духа de Dios, Бога, para que su obra для того, щоб Його діло sea hecha було por medio зробленим de Él, de через su poder Нього, Його силу en nosotros, в нас. y por lo tanto afecte también a І los demás. також і показав би іншим. El primer fundamento de toda la iglesia Перший фундамент всієї церкви es el Espíritu de Dios. – Дух Божий. La primera condición Перша кондиція para que la iglesia для pueda того, ser щоб церква могла бути creada, створена, fundada, мала para фундамент, que ésta tenga для того, crecimiento щоб це мало y ріст, para que ésta empiece a для того, influenciar щоб це también en los почало demás, діяти в інших es que el людях, Espíritu це de Dios, Дух esté Божий перебував nosotros. в нас, que el Espíritu de щоб Dios Дух Божий sobreabunde en перебував nosotros. в нас. La palabra de Dios nos Y da a Слово entender Боже que hay dos дає нам formas de ser зрозуміти, llenos del Espíritu Santo. Що ми маємо бути наповненим Духом Святим. Una es cuando eres Одна lleno є, por primera vez, Коли ти conoces наповнений, al Señor в першу чергу ти впізнаєш y viene el Бога, Espíritu Santo a ti. приходить Дух Святий до тебе. Otras veces, Інші рази, como la palabra nos як Слово manifiesta нам en varias показує, partes del в Evangelio, багатьох es місцях cuando Євангелії, personas, це коли люди, discípulos, учні, ya tenían al Espíritu у них Santo, був Дух pero en Святий, una cierta situación але в деяких ситуаціях necesitaban una dosis mayor їм потрібна була ще більша de сила, valentía, de fe, хоробрості, de віри, palabra sabia, мудрих слів, de sabiduría. мудрості. En esos momentos la І в palabra цих nos моментах enseña, Слово нам показує, sabiendo ya que esas personas ya знаючи, tenían el що Espíritu ці люди Santo, вже мали Духа dicen que Святого, fueron rellenas del Espíritu Santo. O sea, написано, що вони були переповнені, una porción mayor тобто del ще Espíritu більша порція le fue dada en esos Духа momentos було їм дана в que ці ellos моменти, necesitaban в яких вони para hacer потребували,
для того, para щоб cumplir el зробити plan de і Dios. виповнити план Божий. Pero ya sea mucho Але o poco будучи para situaciones багато grandes чи o мало для menores, no hay великих чи nada малих ситуацій, que se немає pueda hacer нічого, що можна зробити fuera de su espíritu. без Його Sin Духа. que su espíritu esté en nosotros, Якщо sin немає Його que Духа в su нас, espíritu nos guíe, якщо Його Дух нас sin не que su веде, espíritu nos якщо Його frene, Дух не зупиняє sin нас, que su espíritu якщо Його abra y Дух cierre не відкриває, не закриває двері, sin que Él haga la obra. якщо Amén. Він не робить Estamos de його. acuerdo. Амінь. Ми Y por lo згідні. tanto, І тому es una це responsabilidad відповідальність solamente conformarnos con haber бути згідними з тим recibido el щоб Espíritu de отримати Dios Дух para Божий salvación, для спасіння, sino але también також de ser renovados en el Espíritu de бути Dios, відновленими в Дусі Божому, rellenos constantemente del переповненими Espíritu постійно del Духом Señor, Божим, refrescando así nuestras fuerzas, відновлюючи так наші сили, nuestra sabiduría, нашу мудрість, nuestra pasión, наше nuestro fuego, бажання, наш siendo вогонь, conscientes de que es знаючи, що imposible неможливо seguir adelante, йти далі, confrontar los problemas diarios, бачити щодня якісь tener проблеми, la respuesta a las мати preguntas відповідь, o не la мати solución a los відповіді, problemas, або не мати sin que рішення проблем, este якщо Espíritu цей Дух Todopoderoso всесильний obre, не працював, obre, не працював, obre. працював. Y así se pueda cumplir Тому так лише можна el propósito виповнити por el cual el Espíritu vino a nosotros. ціль, через яку Дух прийшов Que до dice нас. aquí que le Що seamos написано тут? testigos hasta lo Щоб último de ми la були tierra. свідками до останніх країв Y en землі. el versículo 38 І del в mismo capítulo 38-му вірші, в тій же 38? 38, Pedro les dijo a unos, Ной. del capítulo 2, perdón, Pedro le В dijo другій a главі unos, Петро каже іншим, arrepentíos, покайтеся bautícense cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo і охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса para Христа perdón de los на pecados відпущення ваших гріхів, y recibiréis así el don del і дара Espíritu Духа Santo. Святого ви приймете. Para que ese ministerio Для por того, todo el щоб mundo це діло se над cumpla усі, exactamente en este orden над усі краї воно y виповнювалось por lo tanto pueda так, seguir і могло dando fruto давати por medio de плоди esa misma obra. через це ж Porque діло. eso es lo que el Тому що Espíritu це hace те, що Дух робить, cuando obra por medio de коли nosotros. працює через нас. Hace que los demás se Робить, arrepientan, щоб інші каялись, sean bautizados en el nombre de Jesús, que охрестилися в conozcan ім'я a Ісуса Христа, Jesucristo, які впізнали por Ісуса lo tanto que Христа. reciban el perdón de toda Вони condenación отримують прощення від усіх гріхів y que sean llenos de ese mismo і могли Espíritu бути наповненим тим же que les Духом, llevará який a hacer lo mismo зробить їх que nos llevó a робити те ж nosotros, саме, що зробило з нами. para que como ellos se convirtieron, Щоб muchos otros se І conviertan. так, як вони покаялись, і багато інших Y покаялись. ese es el único І llamado. це єдине Ese es el único поклик, ministerio. єдине служіння. Y luego está el fundamento 2 para mí, Потім другий фундамент для en мене los cuales muchos hoy divagan, en los в cuales muchos яких hoy багато людей les сьогодні gusta crear подобається algún tipo створювати de якийсь тип superficialidad a esto, поверхності цього, quitándole importancia, забираючи важливість, diciendo que era cosa de кажучи, що cultura, це річ cosa культури, de bueno tiempos добре, anteriores, lo que Dios інші hizo en aquel часи, momento, те, що Бог робив в ті pero es моменти, mentira. але це все неправда. Versículo 42 del capítulo 2 nos habla de la 42-й comunión вірш de los primeros cristianos. другої глави нам Pero говорить no про de це. una comunión simple, amigable, fraternal, no. Але це не лише про якесь спільність, No nos habla просту, дружню і так далі. de una comunión entre amigos Нам не говорить про спільність de buen між ambiente, друзями, хорошої en los атмосфери, cuales se juntaban y bueno, всі pasaban un poquito de приходили, tiempo вони juntos. трішки проводили час No, разом. no, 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 no. Ні. Nos habla Вони de la говорять comunión про те, що en ese спільність mismo в espíritu тому ж que дусі, habían recibido un poquito antes. які отримали трішки раніше. Y de las acciones, І дій, de las acciones, дій, de los actos, de los impulsos, дій імпульсів, que ese mismo який espíritu дуже самий Дух creaba en ellos. створював в них. Y por lo tanto se creaba І la comunión. тому створювалася Versículo спільність. 42 dice, y se ocupaban asiduamente en la enseñanza de los apóstoles, І вони перебували в науці апостольській en la enseñanza del Evangelio, та в спільноті en la братерській, enseñanza de Jesús, que es la misma que de los apóstoles. в прояві Ісуса те ж саме, що і для Porque así апостолів. como Jesús enseñó a los Тому apóstoles, що los так же apóstoles само, як enseñaban. Ісус показував апостолу, апостоли показували іншим.
en la comunión unos con los otros, та в спільноті братерській, comunión real, в справжній y en el спільності, partimiento del pan і в ламанні хліба, y en las oraciones. та в молитвах. El partimiento del pan, el recuerdo de Ламані Jesucristo хліба – це про constante згадування para Ісуса que Христа Jesús se постійно, mantuviese щоб presente Ісус entre ellos перебував присутній між y en ними las oraciones і в молитвах, para poder seguir en conexión щоб con перебувати ese mismo в Jesús al que в recordaban. з'єднанні з цим Ісусом. Y sigue diciendo, versículo 43, y sobrevino 43 temor a toda persona. І був острах у кожній душі. Porque cuando estás Тому lleno що del коли ти Espíritu, наповнений Духом, cuando recuerdas las коли ти enseñanzas de згадуєш Jesús, вчення Ісуса, cuando convives con коли otros ти que живеш siguen з іншими, recordando las які mismas enseñanzas, згадують ті ж самі вчення, cuando partes el pan y te коли recuerdas ти в del, ламанні хліба і sacrificio de згадуєш про Jesucristo, жертву Ісуса del, Христа, del про resucimiento, воскресіння resurrección de Jesucristo, Ісуса Христа, y te mantienes en і oración, en перебуваєш в conexión con Él, молитві і в відносинах з ним, hermanos, es imposible que no це venga temor неможливо, щоб не прийшов a острах tu vida. в твоє життя. Un temor de ver algo tan Острах maravilloso, tan побачити щось potente, настільки tan прекрасне, consumidor, настільки всемогутнє, tan santo, настільки святим, sabiendo cómo eres tú. знаючи, який є ти. Dice, y sobrevino temor a toda persona, І y написано muchos тут, і прийшов prodigios y острах на señales кожній душі, бо багато eran чинили апостоли hechos чуд, por medio de та los знамен. apóstoles. Todos los que habían creído estaban juntos y tenían en común todas las cosas. і всі віруючі були вкупі і мали все спільним. Y vendían sus propiedades y sus bienes y los distribuían a todos según la necesidad de cada uno. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. Acudían asiduamente unánimes cada día al templo І кожного дня перебували вони однодушно у храмі. y partiendo el pan para con las casas comían juntos con alegría y sencillez de corazón, І ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та сердечній alabando a Dios, вихваляючи Бога teniendo favor con todo el pueblo. та маючи ласку в усього народу. Y aquí se acaban la Y condición, pone Закін- punto, teniendo І favor тут con todo el pueblo, punto. закінчується Se acaba una одна кондиція. condición necesaria para que el fruto se Необхідна cumpla. для того, щоб плід здійснився. Una condición que Condición. era a causa de otra condición. Яка була і за інші кондиції. Primera condición, Перша que el кондиція. Espíritu de Dios Щоб Дух esté Божий presente був y присутній. seas lleno del І Espíritu був de Dios, наповнений Духом que Божим. lleva al primer efecto, Який приходить до першого ефекту. que es Яке є vivir una жити vida en el життя Espíritu, в дусі, creación de la iglesia, творіння en церкви esta manera como в цій ellos lo формі, як crearon вони y робили vivieron. і продовжили Y en робити. esa І condición в цій se produce кондиції el segundo efecto, є que другий es ефект, el único який є fruto real que єдиний Dios quiere, реальний ¿verdad? плід, Y ya lo hemos який dicho Бог muchas хоче. cosas, muchas Я це veces. вже дуже часто казав. Termina el versículo 47 diciendo, y el Señor Закінчується вірш, кажучи, añadía cada día a la iglesia a los que habían sido і salvos. щоденно до церкви Господь додавав тих, хто спасалися. ¿Eh? Habían sido salvos, sí. Habían de ser salvos, depende de la traducción. Ahí quiero entrar yo también. Залежить від перекладу також. Habían de ser salvos, perdón, dice una traducción. Каже, один переклад En мали mi б Biblia- бути спасеним. В моїй Біблії Dice algo mejor, написано щось краще, que me gusta quedarme con eso. яке мені Porque rompe подобається un poco залишитися los тут. esquemas de la Тому що predestinación. Los que воно dicen, трішки tenía que ser ламає salvo será. схеми, які про спасіння. el Señor añadía cada día a la iglesia a los que iban siendo salvos. І щоденно до церкви parece muy Господь similar, додавав тих, хто мали бути Pero спасеними. es muy diferente. Це здається тим же самим, але це дуже O різне. sea, aquí nos da a entender que Тобто a нам дає causa de зрозуміти, що через todas las acciones que se estaban всі дії, llevando a cabo, які робилися, a causa de que el Espíritu через Santo те, había що Дух llenado a ciertas наповнював personas, деяких людей, estas personas ці habían люди formado la iglesia сформували церкву, y en esa obra і в цьому eclesiástica ділі, estaban obrando en las служінні personas вони працювали в інших y людях, seguían obrando і en las вони personas, продовжували el працювати в ministerio інших se iba людях, expandiendo тому це y служіння воно entonces a causa de збільшувалось, esa і expansión за цього había personas були люди, que iban siendo salvas. які були O sea, que спасені. eran Тобто fruto, вони eran були efecto плодами, вони de були una causa. ефектом Eran чогось. fruto Вони були de una плодом acción. дії. ¿Qué acción?
Яка дія? la que acabamos de describir, Те, про яку cómo ми тільки vivían, що говорили, як вони para qué жили, vivían, для чого вони жили, en qué se mantenían, в чому вони перебували, qué es lo que compartían, що є те, що qué es вони lo que predicaban, казали, qué enseñanzas проповідували, які вчення вони por давали. supuesto, qué ejemplo daban І de звісно, vida. що який приклад життя Y así вони todos давали. los que lo veían, todos І los так que lo всі, хто escuchaban, бачили, хто чули, se convertían al Señor. вони приходили до Y Бога. pasaba lo que Pedro decía І más ставалося те, що Петро antes, казав en el раніше. 38, diciendo se 38. arrepentían, se bautizaban en el nombre de Jesús, Вони охрестилися в ім'я recibían Ісуса, el perdón de pecados отримували прощення гріхів y eran llenos del і Espíritu були de Dios, наповнені Духом, para que así todo щоб podría так seguir. всі ¿Sabes? інші Para також mí, могли бути. Estos dos versículos, Для мене ці capítulo два 1, вірші, versículo 8 перша глава, 8 вірш, y capítulo 2, versículo і друга глава, 42, 42 вірш, hasta que se termina el capítulo, до son кінця. los dos Це fundamentos дві de toda фундаменти la всього, iglesia. всієї церкви. No hay nada mayor a Немає eso, нічого більшого, чим це. no hay nada más sabio que Немає eso, нічого більш мудрішого за no hay це. nada más perfecto Немає que eso. нічого більш Y ідеального, creo чим це. Я realmente que реально no hay вірю, ninguna що otra немає manera ніякої іншої en la форми, que Dios в якій Бог pueda usar може y використати dar fruto і давати por плоди medio через de cualquier ministerio будь-яке служіння, que haga cualquier otra forma que яке esta. зробить будь-яке інше форму, чим це. Es la manera más Це práctica, форма найбільш практична, más útil, найбільш корисна, más verídica найбільш, яка дає плоди, y por lo tanto la que más fruto llevará в якому найбільше плодів буде que exista. і існує. Y yo, mira, de hecho voy a querer hacer una imagen sobre eso. Я навіть хочу me lo he hecho aquí, зробити щось про No sé це. si lo veis hasta ahí. Я тут намалював, не знаю, якщо видно. Vamos a hacer una imagen de esto y lo vamos a poner por todas nuestras iglesias. Давайте поставимо це в усіх наших церквах. Esta es la tierra, ¿vale? El Це є mundo. земля, Esta es це є el земля, piso, ¿vale? підлога. Estos son los dos fundamentos, Це є два фундаменти. como toda casa que tiene su fundamento, ¿verdad? Як і будь-які доми, Е? які мають свій фундамент, правда? Todo bloque que edificas en la vida Будь- natural debe tener. Будь-що un що ти buen поставиш fundamento. в природньому житті, має Yo me he мати quedado хороший flipando фундамент. porque, en diferencia de la construcción en Rumanía que yo hacía, І я був в шоці, тому що в порівнянні з конструкціями, fundación які ми bastante робили в básica, Румунії, llego a дуже базу. Ucrania y hacen fundación doble, приїхав triple y в- cuádruple. Я приїхав в Україну, і тут роблять фундаменти Pues esto se parece a потрійні, eso. подвійні, як хочеш. ¿Sabes por qué? Porque en los terrenos movedizos, cuando Тому haces що una там, casa, де не є рівна que no son земля, estables, де не є стабільним, no es suficiente que hagas simplemente un fundamento recto. недостатньо зробити просто рівний фундамент. Es necesario que antes del fundamento prepares el Недостатньо, terreno щоб до фундамента ти con otro приготував tipo de землю materiales в інших y типах hagas dos матеріалів fundamentos і зробили два que фундамента, juntamente які se разом conviertan en un tipo de L o de T. вони будуть в формі L або T. ¿Por qué? Чому? Porque cuando la tierra no es Тому estable що коли земля не є y se стабільна mueve, і вона lo рухається, que suele hacer es apretarse para abajo. що стається, вона трішки йде La вниз. L o la L T або T no deje не que la дозволяє, tierra que presiona щоб земля, mueva яка двигається, la línea recta que mantiene la casa. ця Vale? ¿Me пряма seguís? лінія, яка просто тримає дім. Si tú solo tienes la línea recta, Якщо у тебе лише пряма лінія, ¿vale? Lo tienes así, або так, cuando la tierra se mueve, коли земля буде рухатись, como aquí no hay nada, la тут tierra se va немає y esto нічого, puede то hacer земля así. піде і дім просто впаде. Pero si tú tienes Але así, якщо у тебе ось так, ¿vale? Por mucho que la tierra se quiera ir навіть para якщо abajo, земля захоче піти вниз, no va a poder porque el mismo зможе, peso de la тому misma що tierra sostiene el те, mismo що fundamento, є, ¿vale? те, що є над під Y sin фундаментом, entrar воно mucho en esas тримається. cosas. Щоб Pero не заходити більше в цих речах. el tema es que yo lo he Тема puesto в así. тому, що я поставив так. Tierra. Земля. Primer fundamento. Перший El фундамент. más profundo. que debemos de Найбільш tener. глибший. Hechos capítulo 1 versículo 8. Дії, перша Espíritu de глава, Dios, 8 вірш. Sin Дух el cual no Божий, podemos hacer nada. без якого ми нічого No не podemos зможемо edificar зробити. nada. Не зможемо нічого Segundo побудувати. fundamento, Другий la фундамент. manera de vida, Форма життя. nuestras raíces, Наші nuestras корні, ideas, наші ідеї, nuestras creencias, наша віра, nuestra manera de наша форма sacrificarnos, de жертвуватись, convivir, de жити, compartir,
віддавати las enseñanzas de Jesús, вчення Ісуса, lo que Él vivió те, що Він y жив transmitió, і показував іншим. la tierra. Земля. Y encima de eso la iglesia, І над всім цим que se ve, церква, con, яка por видна, supuesto, el Звісно, cubrimiento, з la cubierta. покриттям el tejado de Jesús, Ісуса, de su gracia, Його de благодаті, su misericordia. Його милості. Si no es imposible, Якщо ні, це si no неможливо. es imposible. Неможливо. Y bueno, esta mañana leía y me І acordaba сьогодні зранку я читав і en згадував Juan capítulo 15, creo que es, Івана 15 глава, я думаю, що de la parábola de la vid verdadera en la que в Jesús, притчі про справжню виноградину, в якому Ісус con la que Jesús enseñaba a sus discípulos показував своїм учням, y en la cual і в якій nos enseña también показує також, que la única manera що de єдина poder ver форма, щоб ми el могли fruto побачити finalmente фінальний плід, es aquella de permanecer це перебування, constante, постійність. sea cual sea la Будучи, situación, яка б не була ситуація, permanecer постійність en Él, в ньому, en su espíritu, в Його en su дусі, llamado, в Його en поклику, esa manera de в цій vivir. формі життя. Capítulo 15, versículo, bueno, del 1 15 hasta el que глава siga, з першого podemos leer. вірша і далі. Dice, yo soy la vid verdadera y mi padre es el labrador. Я правдива виноградина, отець мій виноградар. Todo pámpano que en mí no lleva fruto, lo quita. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Y todo aquel que lleva fruto lo limpia para que lleve más fruto. Але всяку, що плід родить, очищає її, щоб Esto рясніше hablábamos родила. antes, ¿verdad? Це ми говорили El раніше, fuego правда? pasa Через y вогонь. quita de en medio aquello que no І es забирає puro, все те, що не є pero fructifica хорошим. más aquello que es puro. Але все те, що є святим, воно свяче більше. Versículo 3, vosotros estáis ya limpios por la palabra que os he hablado. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Entonces les dice, permaneced en mí Y y yo en vosotros, Перебувайте в мені, а я в вас. para que así el propósito se cumpla. Lo Як digo yo та eso. відка не може, щоб так діло воно могло відбуватися. Porque como el pámpano no puede llevar fruto por sí mismo, si no permanece en la vid, así tampoco vosotros si no permanecéis en mí. Як та відка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанетесь виноградові, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Yo soy la vid. Я виноградина. Yo soy, dice Jesucristo, Я виноградина, el каже motor. Ісус, мотор. Yo soy la herramienta. Я Yo soy, інструмент. yo soy la única Я manera єдина форма, por medio de la cual vais a poder через dar яку ви fruto. зможете давати плоди. Yo soy la vid Я є y виноградина. vosotros los pámpanos. Ви галузя. El que permanece en mí y yo en él, Хто в мені este перебуває, а я в ньому, lleva mucho fruto. той рясно зароджує. Porque separados de mí nada podéis hacer. Бо без мене нічого чинити не можете ви. El que en mí no permanece es echado fuera como el pámpano Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, y se seca. і всохне. Y lo recogen І y громадять los їх, echan al і fuego кладуть на вогонь, y arden. і згорять. Pero si permanecéis en mí y en mis palabras permanecen en vosotros, pedid todo lo que queráis y os será hecho. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого Bueno. хочете, і станеться вам. Luego sigue diciendo de permanecer en su amor І потім el він amor каже про те, що fraternal. перебувати в його любові. y acaba diciendo І він закінчує que з todo тим, esto es para que nuestro gozo nunca sea robado, щоб, кажучи, щоб наша радість ніколи не була вкрадена. para que nuestra pasión nunca sea robada, Щоб наше бажання ніколи не було para que вкрадено. nuestra fe Для nunca того, щоб sea наша robada, віра ніколи не була вкрадена. para que ese impulso que tuvimos Для того, cuando щоб цей conocimos імпульс, який a у нас Jesús, є, коли ми впізнали o cuando Ісуса, descubrimos las maravillas або de su ми presencia, зрозуміли про прекрасність Його присутності, no desaparezcan en el щоб momento de воно la не prueba, зникло в моменті no випробування, desaparezcan en el не зникло в momento de fuego, моменті вогня, sino que podamos ser але purificados, щоб ми могли бути очищені, que sea quitado de щоб nosotros todo забралося aquello все que те, no va de acuerdo a що не Jesús, йде разом з Ісусом, pero que pueda quedar але las щоб raíces залишилися корні de su presencia en Його nosotros, присутності в нас, para que así luego puedan для того, dar щоб fruto так потім вони realmente. могли реально давати Hermanos, плоди. y yo creo que en este último Я tiempo думаю, що в цей останній час
de alguna manera В якійсь hemos descuidado ми були необережними las prioridades. з пріоритетами. Creo que nos hemos fijado Думаю, що ми muchísimo багато фокусувалися en trabajar. в роботі. Ahora estoy hablando nosotros, para Я nosotros, en говорю este ministerio. Для нас, в нас в цьому Nos служінні. hemos centrado muchísimo en la Ми economía. фокусувалися багато в економії. ¿Os acordáis que hemos hablado de las 4 columnas hace poquito? Los que Ви estabais. згадуєте, ми говорили про ці 4 стовба Hemos cambiado un недавно. poquito en el Ми último трішки tiempo el змінили orden de las останній cosas час порядок речей, y nos hemos olvidado de і lo ми забули про realmente насправді importante важливого y de lo único і єдиного, que es realmente el що є motivo насправді por lo cual мотивом, estamos aquí. через який ми є тут. Porque trabajar podemos trabajar en Тому cualquier lado, що ¿verdad? працювати ми можемо в Ganar dinero будь-якому podemos місці. ganar en cualquier lado. Заробляти ми можемо в Ser будь-якому hombres de місці. negocios podemos Бути ser en людьми cualquier бізнесу lado. ми можемо в будь-якому місці. Pero lo que hacemos aquí Але те, що ми тут es робимо, algo especial. це щось особливе. Es un llamado único. Це єдиний Es un поклик. llamado que no puede ser Це cambiado поклик, який o, не може бути зміненим o sustituido por або ninguna otra зробленим, cosa. поставленим іншими речами. Jesús nos ha llamado, Ісус нас покликав. nos ha dado de su Він espíritu, нам дав свого духа. primera condición, Перша кондиція. primer fundamento, Перший lo фундамент. tenemos, Він у нас є. podemos ser rellenos del Ми можемо Espíritu бути Santo наповненим Духом todas las veces Святим que se lo pidamos al щоразу, коли Señor ми просимо con Бога fe, з вірою para buenos для motivos. хороших мотивів. ¿Qué motivos? Які мотиви? Vivir la vida que Жити hemos sido життя, llamados para до якого ми vivir, були покликані жити, para que así для того, щоб так pueda ser могла бути manifestada проявлена, y podamos і ми disfrutar могли насолоджуватись del único y verdadero єдиним і fruto правдивим que debemos de darle a плодом, Dios. які ми мали віддавати Богу, Y el único y verdadero fruto que debe єдиний acontentarnos realmente. праведний плід, який маємо робити. El último versículo del capítulo Останній 2 de вірш Hechos. другої глави. Y iban siendo añadidos Y todos були aquellos, І були приходжені o bueno, інші всі, como lo dice ahí, dependiendo de la ¿Кто? traducción. Seguían llegando a la iglesia приходили інші люди в церкву. todos los que iban siendo salvos. Всі ті, хто Me були gusta más esa спасені. traducción. Мені подобається цей переклад. El Señor añadía cada día a la Бог iglesia додавав todos los que щодня iban в siendo церкву тих, salvos. хто були спасені. Hermanos, aquí no hacemos І, ninguna браті, ми otra тут не cosa. робимо нічого іншого. Sí, por supuesto que hay que Так, звісно, trabajar, треба por supuesto que працювати, hay que ocuparse de los negocios del треба reino, перейматися Sí. бізнесами. pero en el momento que todo Але eso в nos моменті, lleve коли це все a нас frenar донесе до того, щоб зупинити los principales principios, найголовніші принципи, ya no es bueno, це вже не є хорошим. ya no es orden, Це вже не є порядком. ya no estamos en Це el вже camino ми не на шляху perfecto, ідеальному, porque hay un orden para todo. тому що є порядок Y для ese всього. orden Цей порядок es, bueno, las columnas que ya hemos hablado, це y lo que про la стовпи, Biblia про які ми вже говорили, a lo que la Biblia nos і llama. те, що Біблія Entonces, нам говорить. yo creo que debemos Тому я de думаю, що ми examinarnos маємо primeramente en estos tiempos a nosotros подивитися в mismos, ці часи в першу чергу на нас, ver si realmente бачити, чи estamos en paz насправді con ми Dios, в мирі з Богом, ver si hay algo en бачити, чи nosotros que насправді está щось в нас, pudiendo crear що може створити discordia o незлагодженість disturbo або бути перешкодою en nosotros в нас, o en medio de або nosotros, через entre los нас, hermanos, через ver інших si hay братів. algo con lo cual Бачити, estamos чи є щось, ofendiendo a Dios чим en nuestra ми vida personal засмучуємо Бога в нашому особистому y житті, corregirnos lo antes posible, і змінити це pidiendo якнайскоріше, ayuda al Señor просячи e incluso a допомогу los Бога, hermanos mayores si es навіть necesario. у старших братів, Por якщо supuesto, це є confesando необхідно. nuestros pecados Звісно, delante del свідчити Señor про наші гріхи перед Богом y rogándole que nos і limpie. молячи, щоб Він очистив Y нас. pedir ayuda también a los Y hermanos просити mayores si es допомогу algo que no також conseguimos dejar. у братів старших над тим, що ми не можемо Y лишити. una vez que hayamos hecho esto Y y коли ми estemos це a вже cuentas con зробили, Dios y estemos І ми en в мирі paz з con Dios, Богом, мирі з Ним, podamos ser así llenos del ми можемо Espíritu бути так Santo наповненим Духом y Святим. podamos mirar hacia el ministerio en el І cual Dios можемо nos ha puesto, дивитися на служіння, en el яке Бог lugar нас que Dios nos ha поставив, в puesto, місці, в якому Бог нас para поставив, lo que Dios nos ha для того, puesto, чого y нас Бог analizar поставив. І аналізувати, si estamos realmente cumpliendo con el чи orden ми que насправді Dios виповнюємо ha querido
порядок, який Desde Бог el захотів principio. з самого початку. Y de hecho el único orden que Él ha Єдиний enseñado. порядок, який він показав. Jesús nunca enseñó a hacer negocios. Ісус ніколи не показував робити Jesús nunca бізнеси, enseñó не a ser hombres de показував conferencia. бути людьми Nunca nos конференцій, не enseñó a показав нам tener yo sé бути або cuántas мати, я не знаю, скільки estrategias стратегій, y yo que sé я не cuántas знаю, millones de скільки ideas мільйонів ідей, para hacer no sé для того, cuántos щоб зробили, millones я de не знаю, cosas. як робити Nos enseñó мільйони речей. Una sola cosa. Він показав лише одну річ. Buscar su espíritu Шукати його духа para estar llenos de для Él. того, щоб бути y así наповненим cumplir ним і так виповнювати La única enseñanza, que en definitiva єдине es una, вчення, de fundar la iglesia це y створити expandirla por todo el церкву mundo. і просто розширювати її по Por всьому medio de su світу. palabra, por Через medio de його su слово, espíritu. через його дух. Y todo lo demás viene І después. все інше приходить Todo потім. lo demás viene Все después. інше приходить потім. Y yo quisiera, pues en Я esta mañana хотів un би, щоб poco сьогодні зранку recordar eso трішки згадати це. y animaros a eso. І Y cuando змотивувати в yo, цьому. bueno, me vaya para el otro lado y os quedéis aquí, hermanitos, Коли я поїду і ви лишитесь тут, os acordéis del orden. щоб ви згадали про порядок. Un orden que creo que últimamente se ha Порядок, dejado en який, este я lugar. думаю, що останнім часом тут лишився в цьому місці. Creo que la comunión se ha Я perdido думаю, últimamente. що тут este lugar. спільність останнім часом її не було. Creo que la prioridad Я hacia, думаю, що hacia la obra evangélica se ha perdido. Пріоритет до poquito en este lugar. служіння евангелістичної воно втратилось. E incluso cuando se ha hecho por regla más que por Навіть коли Por це sentir. робилося щось із-за правил, а не Cosa із-за que es відчуттів. absolutamente en vano. Тобто це просто воно марне. Y creo que es, no sé si será solo por eso, pero creo que es una de las Я думаю, що de це las одна mayores з razones, найбільших la mayor причин, razón або найбільша por причина, la cual Dios через está яку Бог purificando, зараз очищує, purificando, очищує, purificando, очищує. para que volvamos al perfecto Для orden. того, щоб ми могли дійти до ідеального порядку. Buscar ser llenos del Espíritu de Dios, Шукати бути наповненим vivir Духом en Божим, comunión perfecta, жити в ідеальній спільності, compartiendo, orando ділячись, juntos, молячись разом, estando juntos, будучи разом, orando los unos por los молячись otros, один за одного, soportándonos los unos a los otros, підтримувати один одного. partiendo el pan y los peces, el Просто pan y el vino, perdón, ділити los peces, хліб і вино, recordando de Jesucristo згадуючи sus про Ісуса milagros, Христа, про Його, escudriñando las чудеса, escrituras, пильнувати в Слові, persistiendo en la doctrina, en las перебуваючи в enseñanzas de доктрині, los в apóstoles, вченнях апостолів. y así І так, dárselo a los demás, давати іншим. para que todo aquel que lo Для того, escuche щоб se кожен, хто una почує, приєднався a este ministerio de до salvación. цього служіння спасіння. Porque así empezamos en este lugar. Тому що так ми почали в 3 цьому años. місці. 3 роки. Y no se juntó a nosotros solo personas que estaban tiradas por la calle o tal, sino І до personas нас не приходили лише люди, які були на que ya вулиці tenían чи a Jesús, покинуті. Приходили люди, que ya які вже creían en мали Dios, Ісуса, які вже tenían вірили в temor Бога, del Señor, в страх Божий, pero vieron la але вони maravillosa побачили obra прекрасне de la служіння verdadera справжньої церкви y el fruto de ella. і його Y плід. por eso se juntaron. Тому вони Y hoy son приєдналися. atalayas de este І ministerio para сьогодні que siga вони siendo así. частина цього служіння, щоб було далі Y так. eso no puede cambiar. Це не може змінитися. Y eso no puede Це не cambiar. може змінитися. Amén. Амінь. Y eso no puede cambiar. І це не може змінитися. Entonces, bueno, que estos momentos Тому, de щоб prueba, ці de моменти fuego, випробування puedan вогня servir para purificarnos, могли служити, щоб очистити нас. que puedan hacernos Щоб зробили más santos, нас більш святими. que puedan hacernos dejar las cosas que hoy a lo mejor nos hacen, Щоб змусили hace нас poco nos лишити hacían tropezar. речі, які сьогодні, можливо, є перешкодою для нас. que nos recuerden Щоб qué вони es lo нагадали, що є, hemos dejado de hacer tanto, con Що tanta ми- prioridad, що ми перестали робити щось з пріоритетом. y que lo retomemos con diligencia, І щоб ми могли це вести з con мудрістю, diligencia, з пильністю, con diligencia, з пильністю, con atención, з увагою, con todo nuestro ser, з усім нашим єством. ¿eh? Presionando, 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 sobre todo, sí, empujando, empujando, Іти El далі, ministerio. іти далі, іти далі. y cubriéndonos los unos І a los otros, покриваючи один одного. sabiendo que somos pocos, Знаючи, що нас мало, sabiendo que tenemos cada uno nuestras знаючи, що luchas, у кожного свої sabiendo de боротьби, que todos tenemos nuestras знаючи, що у pruebas кожного свої y que випробування. todos І necesitamos що de всім todos. потрібні всі. Amén. Амінь.